Правда, не дуже. Та ні, мені подобається. Ей ти, дай послухати, як вона грає. Чого ви там розкричались? Дай послухати. А ну ти там! Завтра не забудь. Що ви собі дозволяєте? Ну всі тихо. Ти що ти? Що за бардак? А як завжди в нас. Ви що? Боже, що він маше? Що він? Катя, кофе. А мені музика теж подобається. Та що там може подобатись? Смурнота дика. Лажа. Не виражайся. Андрюш, що ви сидите? Ну, нього все не. Мені, до речі, я сказав, що музика дуже хорошо подобається. Сібеліса, це музика, це херня якась. Це нормально. Я слухав іншого музику, класний чувак. Я думаю, що він мудак. Таку херню писати тільки повний дурень міг. Безробітним буде, таких вундеркіндів дуже багато. Чуваки, ну дайте послухати мене. Так, скрипалька просто звір як грає. Ви що, не чуєте? Там я від тебе собі, куди хлопчик Сібеліуса на балку. А що ти собі Сібеліуса? Сьогодні прийду додому і подивлюся в YouTube, що там. А 7/8 уже було? Подивись, може, вона там Сібеліуса грає? Дійсно, Сібеліуса любий, що ми з острова Тумба знімаємося. Так, алло, коли там 20-та цифра? Почув, маючу віка, ще рано. Ну це позитив ніколи. А що, мені паузу? Нема що сказати, це такий мудрий. А якщо забути показати? Тоді сиди і рахуй паузу.
А Вовче, а й ти, унісон 20-ті цифри, коли вже нарешті зіграєте чисто? Всі такі великі! Так а чума ще почули? Уже живемо нафиг, від гріха подалі. Кончайте базар, ребята. Краще під столом свого альта. А ну скрипки грає. Потрібно Володимир Рончак, Маріанна Скрипа і Київська камерата.